Добрий день, кореспонденти Суспільного продовжують інформувати вас про події четверга, 6 лютого. В студії Андрій Усов, сурдопереклад Аліни Краєвської. Годину тому до Херсона припинили пропускати вантажівки. Про це кореспондентам Суспільного розказав заступник голови облдержадміністрації Вадим Чабан. На засіданні штабу, він був о пів на десяту, прийнято рішення, що о 16 годині буде заборонений в'їзд крупновагового транспорту в місто Херсон. Організовані місця для відстою, патрульна поліція отримала завдання. Це зроблено для того, щоб не руйнувалися дороги, щоб була змога їх очистити. До 16-ї години був закритий аеропорт Херсон. Про це розказав його директор Віталій Кучерук. Закритий аеропорт до 4-х. Аеропорт буде закритий до 16-ї години. Ми зараз вивели всю техніку. Техніка вся працює. Використовуємо реагенти, які допомагають розтопити лід. Ви ж пам'ятаєте, що вчора ввечері була плюсова температура і йшов дощ. Причому сильний дощ йшов учора. І за ніч оцією кіркою покрився і перон, і злітно-посадкова смуга. Покрилася моментально кіркою. І зверху ще й випав сніг. Зараз ми завершуємо чищення і прибирання льоду. Думаю, що після 16-ї вже вилетить київський рейс. І ввечері прилетить інший київський рейс. Тож, я думаю, що до 16-ї, якщо, звичайно, циклон піде. Метеослужба говорила, що циклон буде до 14-ї години, але він раптово зупинився, і ось така погода протримається до 8-ї години вечора. То мете, то вітер. Будемо сподіватися, що він все ж таки піде сьогодні. Будемо сподіватися, що все-таки він уйде сьогодні. Херсонці діляться у соцмережах інформацією про повалені дерева. Кореспонденти Суспільного зафільмували кілька. Одне з дерев впало на зупинку у мікрорайоні Корабел. Зараз ви бачите це на відео. До цього часу без електрики залишається більше сотні сіл. Не скрізь відновлене електропостачання у Херсоні. Про це продовжують писати люди на сторінці Суспільного мовника у Фейсбуці. На цю годину є більше 100 коментарів. Херсон, район північний, з 23-ї відключили, потім світло з'явилося. І з 5-ї ранку і досі немає світла. Зміївка, Береславський район, Херсонська область. Немає світла з ночі. Антонівка, світла немає з 3-ї ночі. Селище Інженерне, з 12-ї ночі немає світла. І як наслідок – води і тепла. Сьогодні у Херсоні відкрили два пункти обігріву – на Вишневі, 12, і на вулиці Святих Кирила і Мефодія. Останній розташований біля церкви Христа Спасителя, і її представники опікуються цим наметом, розказав Володимир Яготин. Зараз поставили пункти обігріву для безхатків, для людей, які потребують допомоги. Скільки людей може вмістити ось цей? Взагалі в нас буває так до 50 чоловік. Андрій Тончук 2013 року сам у цьому наметі рятувався від холоду. Після реабілітації служить у церкві. Ну, от це наша печка. Ось це наша печка. Вона по-старому називається буржуйка. Зроблена з газового балона. Дрова волонтери привозять, брикети. Це труба. На даний момент ця пічка – рятівний інструмент для того, щоб підтримувати тут температуру, достатньо для того, щоб люди не замерзли. Звичайно, міська рада, санстанція, вони з нами працюють разом. Привозять їжу, привозять чай. Тут в нас є чайник. Близько опівдня у наметі було троє людей. Представники Червоного Хреста привезли допомогу. Привезли сьогодні теплий одяг, тепле взуття, привезли харчі, допомогли, одноразовий посуд, рукавички привезли, маски, бинти, аптечку зібрали, привезли. Кому треба поміряти тиск, будь ласка, кому температуру. Шкільні медсестри будуть зараховані до штату працівників навчальних закладів. Про це кореспондентам Суспільного розказала заступниця начальника Херсонського міського управління освіти Олена Кулик. Подробиці у наступному сюжеті. У січні в результаті медреформи навчальні заклади Херсона залишились без медсестер. Ольга – мати школяра та вчителька 56-го навчально-виховного комплексу. Медичний працівник у школі необхідний, говорить жінка. Я думаю, що медична служба просто життєво необхідна в школі. І ось дуже було зручно, коли ця служба була, у нас був свій фельдшер Лілія Анатоліївна. Тобто завжди можна було і звернутися, і вчителі неодноразово зверталися, якщо було необхідно. Ну і діти, звичайно. За відсутності медичної сестри, розказала Ольга Акуліна, проблеми з поганим самопочуттям учнів вирішували вчителі.
У будь-якому разі, якщо потрібна невідкладна допомога, то завжди потрібно викликати швидку. Так, батьків ставити до відома батьків. Старшокласниця Анна говорить, що неодноразово зверталася до медсестри. То в мене декілька разів боліла голова, тому я зверталась до нашої шкільної медсестри. Я вважаю, що в школах, особливо в гімназіях, потрібні медсестри, так як дитина може зламати собі або руку, або ще щось з нею може статися. У мене в сім'ї є школьник. У мене в родині є школяр, брат мій, і мама працює вчителькою в школі. Про цю проблему я знаю. Чи не кожного дня випадки якісь бувають? І мені здається, кваліфіковану медичну допомогу може надати тільки медсестра. Я вважаю, що цим не повинні займатися вчителі, і вони не допоможуть дитині так, як медсестра. Зараз у нас вчителі ходять на курси першої медичної допомоги, але я вважаю, це недостатньо. У родині Вікторії також є учениця, ходить до 36-ї школи, говорить Вікторія. Бувають всякі такі ситуації, де... Бувають такі ситуації, коли упав, розбив ніс, руку. У мене самою була така ситуація, коли з моєї вини зламали руку хлопцю. І, звичайно, медсестра має надати першу медичну допомогу. Це має робити кваліфікований фахівець, а не вчитель. 44-та школа, медпункт зачинений. Як виходитимуть із ситуації, розповів директор Олександр Перегняк. Ну, на сьогоднішній час медсестра у нас знаходиться в стадії оформлення на роботу, тому що на 1 січня 2020 року нам відмовили поліклініки в обслуговуванні наших дітей забезпеченням медичної сестри в школі. На останній сесії міської ради виділені кошти на зарплату медичних сестер в школах міста Херсона, і тому в штатний розклад введена ставка медсестри. Ми знаходимося на сьогоднішній момент в стадії оформлення жінки на роботу. Це наша мати двоїх учнів, які навчаються в нашій школі. Вона буде обслуговувати 850 дітей, які є у нас в школі. Яка загальна ситуація в Херсоні зі шкільними медсестрами, розповіла заступниця начальника міського управління освіти Олена Кулик. Якщо до цього часу медичні сестри, які обслуговували школи, були у штаті медичних закладів, то на сьогодні, з 1 січня, медичні заклади вже не мали такої можливості, тому було прийнято рішення, що видатки на утримання медичних сестер з управління охорони здоров'я будуть переведені на управління освіти. З прийняттям бюджету ми ці кошти отримали, і наразі у штатні розписи шкіл міста вводяться посади медичних сестер. Це також передбачено типовими штатними нормативами для закладів загальної середньої освіти. Відповідно до кількості учнів вводиться там чи ставка, чи півставки. Олена Протопопова, Аліна Олефір, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та канал у YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт Суспільне медіа. А наступні новини на Суспільному о 19:00. До побачення.